На центральному мості Дніпра тривають цілодобові роботи. Працювали там і на травневі свята, і вихідні. За останній тиждень на лівій частині мосту зняли понад 1600 тонн асфальтобетонного покриття. Станом на тепер завершують демонтаж армованого захисного шару. Через перекриття лівої частини мосту посилюється трафік на правій частині. Там діє реверсний рух. Посадовці запевняють, що на рух громадського транспорту ремонтні роботи не вплинуть. Щоб знизити вірогідність заторів, представники департаменту транспорту міста змінили інтервал руху транспорту. Є деякі незручності, але для того, щоб уникнути подовження інтервалу руху, перевізниками зменшується англійський інтервал кінцевих зупинок. Тобто, якщо він там раніше був там 8 хвилин, наприклад, між машинами, то зараз там на пару хвилин він зменшився. В результаті, по большому счету, виходить те на те виходить. Глобально воно на роботу громадського транспорту ремонтні роботи не вплинуло.